Віктор Медведчук в Україні. СБУ його шукає. Хоча ще позавчора він вільно ходив і їздив центром Києва. А от його соратник по ОПЗЖ Тарас Козак в Росії і повертатися не планує. Про це повідомили на брифінгу Іван Баканов та Ірина Венедіктова. За майже 3 місяці після накладених РНБО санкцій обом оголосили про підозру у держзраді. Деталі знає Ганна Рибалка, вона на зв'язку наживо. Отже, Ганно, які епізоди злочинної діяльності проросійських політиків озвучили на брифінгу генпрокурорка та чільник Служби безпеки? Державна зрада та замах на розграбування національних ресурсів в окупованому Криму. Такі підозри оголосили сьогодні генеральна прокурорка Ірина Венедіктова та голова Служби безпеки України Іван Баканов одразу двом депутатам ОПЗЖ, голові політичної ради ОПЗЖ Віктору Медведчуку та Тарасу Козаку, який нині вже перебуває в Росії. Йдеться про 3 статті, їх сьогодні назвали СБУ, зокрема це статті Кримінального кодексу 111 та 348. Йдеться про 3 епізоди. Про кожен з них детально розповіли і наочно показали сьогодні на брифінгу, який влаштували близько 18-ї години для журналістів. Найбільше йдеться, резонанс викликав, власне, 1-й епізод. Йдеться про те, що в Криму заподіяно діями Віктора Медведчука 2 трильйони гривень шкоди. За матеріалами справи, у 2012 році Медведчук володів, отримав дозвіл для товариства «Нові проекти» на розробку родовища «Глибока» в Чорному морі. Це за 75 кілометрів від Феодосії. І там видобували нафту і газ. І от після того, як Росія окупувала український Крим у 2015 році, Медведчук почав домовлятися з представниками Кремля про те, щоб переоформити за російськими законами власне от це товариство. В результаті через дії незаконні Медведчука та співпрацю з окупантами було переоформлено на ООО нові проекти Росії. І, власне, на цю компанію було оформлено це родовище. На брифінгу також є наголосили, що для перереєстрації цього підприємства і видобутку корисних копалин був залучений також і Тарас Козак. На брифінгу продемонстрували власне записи розмов із представником уряду Російської Федерації, який телефонує Віктору Медведчуку, і як вони говорять про це, як вони домовляються про незаконну реєстрацію власне цього підприємства, яке буде діяти на території окупованого Криму, і як це коментувала генеральна прокурорка. Давайте послухаємо. Дим, извини, я забыл. Во-первых, спасибо там вот этот замминистра экономики по Крыму. ВНИК сейчас помогает нам, да? Должен принести в Крым, принести документы теми же учредителями. У нас же по закону, там, так сказать, да, мы лицензии киевским предприятиям сохраняем. Для того, чтобы действовать на территории Крыма, ты должен нам создать филиал, а тебе в Киеве отказывают филиал создавать. Хочется уже, если там работать, то работать, платить налоги. У 2015 році наші підозрювані фактично взяли і передали окупанту усю матеріальну та документальну базу цього родовища. Чудово розуміючи, що він фактично має ексклюзивні дані та документи щодо родовища корисних копалин, на здобуття яких окупанту знадобилися би роки, приблизно з березня 2015 року фактично розпочався абсолютно незаконний процес передачі цих даних окупаційній владі. З цією метою до вказаного процесу Віктором Медведчуком залучена Тараса Козака. Я нагадаю, що одна з підозр – це саме державна зрада. І от другий епізод стосується саме цього обвинувачення. Йдеться про те, що Медведчук в серпні 2020 року направив Тарасу Козаку, який тоді перебував на території Російської Федерації, секретні дані про один із військових підрозділів Збройних сил України і фактично злив його розташування і таким чином поставив під власне те, щоб оборона нашої країни виявилася незахищеною у певний момент. Я нагадаю, що йдеться про літо 2020 року. Давайте послухаємо розлогіше від Івана Баканова. Медведчук направив Козаку, котрий тоді перебував на території Російської Федерації і, скоріш за все, перебуває там і сьогодні, секретні дані про розташування прихованого військового підрозділу Збройних сил України, його особовий склад та бойову підготовку.
Такий собі подарунок для спецслужб Російської Федерації. На думку слідства, саме їй призначалася ця інформація. Наступний епізод, третій, про який сьогодні розповіла Ірина Венедіктова та Іван Баканов, йдеться про, власне, загрозу інформаційній безпеці України. Йшлося про створення спеціальної організації, яка мала би опікуватися українців, які їдуть з території України на територію Росії навчатися або працювати. І от, власне, їх мали би взяти під таку опіку спеціальні органи. І йдеться так також про створення організації під назвою «Промінь». Розлогіше послухаймо. Про створення організації, котра буде тісно опікуватися українцями, що їдуть працювати та навчатися за кордон до Російської Федерації. Налагоджувати співпрацю і обмін людськими ресурсами між нашими країнами. Але справжня мета – це створення інфраструктури впливу на користь Російської Федерації через трудових мігрантів, які саме з України їдуть до Російської Федерації. А вже через механізм цього проєкту «Проміння» збирати персональні дані українців, вербувати їх, впливати на внутрішню політику. Як зазначила Ірина Венедіктова вже після по завершенню брифінгу, що це ще далеко не всі епізоди, про які йдеться і які мають у себе слідчі, однак вони поки що не готові їх всі оприлюднювати. Що стосується підозри, то вручити Тарасу Козаку не можуть, тому що він перебуває в Росії і, можливо, навіть виїжджав на місце відпочинку вже з Росії. Про це заявив Іван Баканов. Що стосується Віктора Медведчука, то він перебуває на території України, де саме нині його шукають. Однак, поки шукають, власне, направили текст підозри за місцем його роботи, а це Верховна Рада, і також направили до місця його проживання. І от саме до домівки Медведчука, вулиця Механізаторів, вона знаходиться у Києві, і там, власне, сьогодні кілька годин СБУ проводили обшуки. Туди навідався також представник, інший депутат від ОПЗЖ, соратник Віктора Медведчука Нестор Шуфрич. Наша знімальна група впродовж кількох годин чатувала біля цього двоповерхового будинку. Жодних коментарів там не надавалося. Кілька автівок буквально оточили по периметру цей будинок. І з'ясувалося, що, звісно, там Віктора Медведчука не було. Однак водночас навідалися СБУ і також до офісу партії ОПЗЖ. І от в ці всі деталі ми відслідковували і власне, все це розлого є на всіх ресурсах сайту. Ну, а от така інформація нині, ми відслідковуємо, продовжуємо зараз перебувати під Офісом Генеральної прокуратури. Яна. Дякую.